Є у нашого народу мудрі депутати, які рідну Україну не дадуть продати. Нехай зуби не гострять клани іноземні, бо ще нам ся пригодять землі чорноземні. Подолаємо бур'ян ядохімікатом, і буде тоді життя повсякденним святом. Ми засіємо ріпаком всі свої простори, лиш би грошей трохи вклали добрі інвестори. Обійдемось без картоплі, буряків не треба, бо є нині в кукурудзі нагальна потреба. Хіба може бути зиск з тої капустини? Ну а цукор вигідніше робити з тростини. За тваринництво не може навіть бути мови, бо низька дуже ціна нині на корови. Садівництво занепало, кролі поздихали, ось такі важкі часи в державі настали. Стогне рідна Україна, хоч і незалежна, а любов наша до неї щира і безмежна. В цілім світі поважають грузинів, афганців, а нас з вами, любі друзі, мають за засранців. Доброго дня, хлопці! Що за захват тут? Хлопці, хто що скаже, що тут за качелі? А? Ні, та мені кажуть, що поприїжджали одні і другі. От чим землі тут іде? Та ні, так і відпочиваємо, хлопці. Ви з Узина? Чи вони з Узина? Хто узинський, признавайтесь? Ви ж бачите, що відпочиваємо. Як там, за Громарцем, що розбори йдуть? Узин Васильськ, Васильків, чи не правда? Ні? Не хочете говорити, да? Та я по 5 днів відпочиваєте, нормально. Я поняв. Можна знімати? А хто? Дало розрішення? Будь ласка. Ну і що? Ну і що? Ну я знаходжу в публічному місці, хлопці. Я знаходжусь в публічному місці. До мене до вас претензій нема ніяких. Одні відпочивають, інші відпочивають. Питань нема. Так знімається. Так віддихайте. Я маю повне право. На це є поліція. Я вас розумію, що вам все по барабану. Хто таке тобі сказав? І де це дозволено законом? Я ж до тебе не прийшов додому знімати тебе, ні. Ну, так про що мова? Я його не нарушаю. Я знаходжусь в публічному місці, щоб ти знав. Так я знімаю дерева, от знімаю березки, біля яких ви тусуєтесь тут. Я, хлопці, до вас нормально підійшов. Так, ми теж нормально. Ви прекрасно знаєте закон. Ви його зараз нарушаєте. Вам тут розрішення... Я зараз викличу поліцію, ви все складете в заяві, що я нарушаю.
Які проблеми? Я підійшов до вас нормально. У вас є своя думка, у мене своя. Які питання? З'єднайте мене, будь ласка, з містом Кагарлик, Київська область, поліція. Поліція, слухаю вас. Добрий день. Добре. А скажіть, будь ласка, викликати треба поліцію тут по Ставянці. Що там трапилось? Траса Біла Церква, Кагарлик. Від'їжджаючи від Ставів, тут, ну що тут, тут невідомі якісь військові формування, якісь тітушки понаїжджали. Це значить від совхозу, яке там, 1 травня? І совхоз десь... 1 травня, там получається? Да, і ти далі за ним, ти десь ще кілометрів, може, з 3 по прямій. Заставив вже не доїжджати? Ні, не доїжджати. Тут їх зразу видно, тут і машини, і я тут стою. І що вони там роблять? Ну, не знаю, вони тут по військовій формі. Невідомо, чого вони тут стоять. Я вже знав чекати, чи не? Да, стою, чекаю. Вияснить, хто вони, документи перевірить. Це машина на відео закінчується, їде до вулиці. Добре, дякую. Чекайте. Отак зараз проходить, як кажуть, віджим землі. Одні тітушки, одні охрана. Так, і так як мені сказали від Агромарса Сігалу, це є гаврилівські курчата, якби його було поле, воно в оренді, все. Ще оренда не закінчилася, вже відповідно якісь Узинські чи Васильськовські вже віджимають цю землю. Ну, скоро таке по Україні піде. Була в одних, будуть віджимати, буде в інших. Як кажуть, вже з людей нема що дерти, то вони тепер будуть між собою собачитись. Ну, те, що посігало, так як люди вже говорять, ті, що паїну надавали, він давав дуже мало. А прийшли ці, вони вже почали давати більше людям. Ну, зрозуміло, що ніхто ж не хоче давати більше. Але той, хто дає більше, ну, людина, відповідно, буде вже туди передавати свій пай. Ну, зараз приїде поліція, будемо розбиратися, чим воно все закінчиться. Зрозуміло, що це розборки між ними. Ну, я випадково приїхав, підійшов, запитав. Одні нормально спілкуються, одні стартують. Так, очікую поліцію. Я так розумію, що далеко їхати, видно, з міста Кагарлик на ту ділянку дороги, на яку я викликав. Зараз вам показую, скільки ж їхати на цю ділянку. От вам Кагарлик, і он де світить я. Їхати сюди 4 кілометри. Ну, як швидко, за 4 хвилини можна доїхати. Уже 2:03. Телефонував у 12:30. Ну, зайнята поліція на більш, може, якісь інші виклики. Ну, сюди не хочуть їхати, тому що тут дуже серйозні розбори в районі. Ой, блін! Що за люди, що за машини, може вони там бомби в машині, які рапики були зробити. Я перетягнув до вас пояснення, візьму, так як виклик зафіксований по лінії 102, і нам потрібно вас як заявника з даного приводу опитати. Ви, ну, ви ж на початку їх опитаєте. А потім вже мене. Ну, знати хто, що. Кажуть, викликай поліцію, самі сказали. Живуть вже ж тут 5 днів. Більше? Так. Ну, то знаєте, два раз приїжджали. Ну, ми вже приїжджали? Ми вже не раз були, вже знають. І що? Охоронна фірма.
Обидві? Да. Одну наняв ту Вагомар, другу ту Урозая. Охороняють поля до рішення суду. Не спільне вопроси це поле, тобто бойовщики. Оце поле. Щоб ні одна, ні друга сторона не виправляла поле до рішення суду. Оце іменно оце. Немає остаточного рішення суду. Хто є вважається власне? Тут вже цей... Виходить, бойовщики одні були в цій, у Агромарсі. На нього ще ж там оренда не закінчилася. Не закінчилася. Виходить, другі хочуть лежати. Заключили договори по всіх договорів із Розуел. Тобто раніше договори заключалися, коли договори працюють, залишалися ДЗК, Держгеокадастру. А виходить, як нові реєстратори зараз реєструють, вони не бачать цих договорів старих. Тоді вони заключили нові договори. Фактично, виходить, на одну земельну ділянку два орендатора є. І ті договори показують, що в нас є договори, і ті показують, що в нас є теж. А заємники у вас не було, щоб тут не було ніякої бойні, нічого? Був якийсь заємник? Ні, бойні тут не було нічого. Не було, просто... Визивали люди твої, що тобі старі тут привозили. А, то вже тут було? Так, не раз вже були. Тут раптом мені позвонити, вже ти сказав, що я вже... Бойовщики почали бунтувати, знали, що тобі нам громадсь не платить гроші, це нам платить багато грошей. Ну, це тіпа більше. Так, більше, ми до них туди, люди як приходять. Оце охрана, виходить, Агромарса, так. Ну так, вони найбільше стартують, ці хлопці нормальні. А ці з Грузеєв. А ти на старті. Це ми вже оформляли, було тут вже... Я сюди разів три приїжджав, тільки особисто.